Підрахунок голосів завершився о 3-й годині. За результатами виборів депутатів сільських та селищних рад, 86%, 17 мандатів із 22 отримали кандидати від політичної партії «Наш край». Троє – самовисуванці, ще двоє – політична партія «Слуга народу». Робота була завершена о 8-й годині вечора. І на 20-ту годину у нас проголосувало 1905 осіб, що складає 50,5% загальної кількості виборців. В цілому виборчий процес відбувся без суттєвих порушень чинного законодавства про місцеві вибори. Зранку були у нас виявлені порушення на дільниці у селищі Весняному. Повідомили про це спостерігачі. Ми як комісія вжили заходів, склали акт. Виправили всі помилки, які були зазначені у зверненні. На виборчій дільниці у селищі Весняне присутні і кандидати на посаду селищного голови. Ну, в принципі, взагалі все добре. Ну, все як повинно бути. Всі виконують свої обов'язки. Люди ходять, голосують. Ну, все добре. Таких якихось випадків не зафіксовано. Я по дільницям не їздю, я їздю, в мене йдуть час робочі процеси. На даний час, по інформації, все спокійно. Житель Весняного Анатолій Михайлов говорить, виборчий процес організовано добре. Абсолютно. Тобто порушень я ніяких не побачив. Будемо так казати, музики немає. Да, а так все добре. Анатолій Михайлов говорить, з того часу, як утворили об'єднану територіальну громаду, відбулось багато змін. Напевно, не через те, що ОТГ, а через те, що фінанси передали на місця. Оце і допомогло, мабуть, і зробило наше селище більш привабливим. Вся інфраструктура оновилася, вкладаються гроші, мабуть, наші гроші і вкладаються туди, тому що ми платимо податки, і за рахунок цих податків все це. Ну, раніше так не було направлено капіталовкладення, то зараз вони на місцях. Є у нас депутати, ми їх обрали, а вони виконують наші рішення. На других місцевих виборах у Веснянській об'єднаній територіальній громаді, до складу якої входять селища Весняне, Надбузьке, села Сливене та Крива Балка, до селищної ради балотувалось 63 кандидати на 22 місця. Кандидати на місце селищного голови – самовисуванець Леонід Мухарський та представник партії «Слуга народу» Олексій Жилницький. Територія громади – 48 квадратних кілометрів, населення – 3407 людей. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.